Загострення ситуації з забудовою вздовж стежки в мікрорайоні Богдана Хмельницького яскраво продемонструвало. Потрібно проводити спочатку широку роз'яснювальну кампанію серед населення. Адже всі обурення людей виникають від нерозуміння ситуації та послідовності дій. Міська влада зробила висновки із своїх помилок. Тож, вже всі роздруковані детальні зображення майбутніх споруд та ландшафтного планування продемонстрували у великій залі будинку рад. Дозвольте Богдана, зайти. Зараз звичайна дорога. Зараз після дорожчі буде з обох сторін. Будуть якісь комерційні об'єкти, буде благоустрій території. Рядом справа території є, і це все дитячий майданчик. Ми ж говоримо мешканцям, за що зробити гроші? 20 років стоїть територія, вона не використовується. На ній ніхто нічого нормально не зробив. Да, виросли дерева якісь, абрикоски повертали. Ну це дуже гарно. Люди користуються цими деревами, я розумію, їх жалко. Ну замість цього може бути територія теж не менш зелена. Плюс, кажу, використовуйте інвестора. Інвестор готовий теж спільно з містом, частину місту дати грошей, частину інвестор зробити зону відпочинку для дітей, для мамочок з колясками. Отут от тебе, вулиця Богдана. От ми йдемо по доріжці. Зараз ця доріжка, от вона просто доріжка. Юрій Іванович, на нижньому зараз краще. Справа, дивіться, справа і зліва будуть об'єкти комерційного призначення. Отут буде невеличка дитяча майданчик з парковочкою. Тут буде благоустрій території з фонтанчиком. А вже далі, як тут 51-й будинок. Ну це красиво, а що такі заперечення? Є спільна ділянка, яка може бути зроблена. Дитячий майданчик. Що тут погано? На презентації були присутні голови ОСББ мікрорайону Богдана Хмельницького. Твердять, запрошували й мешканців. Та прийшло небагато. Більшість людей на роботі. А деякі з них, хто найбільше обурювались, вже не мають претензій. Тож роз'яснювальна робота однозначно має свої плюси. Потрібно і мікрорайонники чи ні? Тому що маса, ми на минулих зустрічах, ви ж бачили, що там було, маса обурення. Одна людина каже, я збираю абрикоски. Ну, теж це потрібно, збирати абрикоски. Ну, я кажу, без інвестора не буде розвитку мікрорайону. От ми намагаємося любий, от в Смілі зараз, ви ж бачите, на пальцях можна перелічити, що де щось будується. Для цього треба вивчити громадську думку. Треба воно вам? От намальована окультурена облагорожена територія, яка зараз просто занедбана, ну реально. Дійсно, треба вирізати якусь там більше десятка дерев. Однозначно, це жалко. Людей це обурює, тому що деревця, хоча чи їх садили, чи вони самі там повиростали, ну хто їх знає. Самі вони виростали, одна людина збирає. Да, ну от у когось там огороді, хтось обурюється, тому що якась там соточка, хтось садить якусь там цибульку там чи щось. Ну це не територія. По генплану люди кажуть, дайте нам огороди. Ну там передбачена громадська житлова забудова на цій території. Як нам дати городи? Городи давайте дамо десь далі, де це можна там зробити. А тут мікрорайон житловий, його треба, щоб він трошки розквітав і робив. Юрій Іванович, ми це знаємо. Як цих людей організувати, щоб вони вийшли хоч коло дома трохи поробили. І будуть за, якщо воно буде це все зроблено так, як треба. Я особисто великий противник того, що вирізаються ці зелені насадження, через те, що дійсно, можливо, якось там би, ну вже тут так поробили рівнесенько і гарнесенько, може там би можна було б так якось зробити, щоб деякі дерева і залишити, щоб вони все-таки такі здорові були там. От. А так, звісно, це хорошо буде. Не буде того бур'яну, який ми заставляли нас косити, ми билися скільки за це. Голову ОСББ та присутні мешканці мікрорайону розпитували у представника забудовника про всі нюанси майбутньої забудови та розташування всіх об'єктів. Абрикоси будуть різатися з лівої сторони, щоб ви теж розуміли. І там два місяці точно нічого доброго не буде. Тротуар останеться, все остальне буде. Центральний вход, де останут. Ну, те, що тут ви бачите, я думаю, освітлення, тротуарна плітка, насадження, все це 100% буде. З дитячим майданчиком ми щось будемо сприяти, з містом будемо про щось домовлятися, тому що тут точки величенькі, 100%. Ну тут, так, треба з тими зусиллями. Якусь основу будемо робити, може тут є, у центрі буде дитячий майданчик зніматися, я так розумію. Можна зробити реконструкцію, частково я щось туди поставити. Ну є ж подростки, є... Так, тут таке нам розбіжить. Я так розумію, що це до домів, тут щось далеченько. От церква, вона межує тут територію. Церква межує. Межує тут далі. По озелененню трава точно буде, і оці всі насадження будуть, ну, будемо старатися хоча б
ріст людини, щоб воно було на щось похоже. Точно так, там... Одразу воно буде в ріст людини? Да. Чи воно так потім? Нам треба... Ні. Будемо щось садити, щоб воно було десь півтора-два метри, щоб воно було якесь. Да. Будуть шарообразні туї, будуть кльони, ну і будемо дивитися щось. Я за те, щоб висадити вічно зелене. Да, тому що да, все, що цвіте, воно цвіте всього надію. Да. Ну, може дві. Да, далі да, нічого немає. От, красиво, якийсь прямо... один островок зробити, щоб там навесні і літом він оцвів. А все остальне це повинно бути зелене. Представник забудовника запевняє, як і обіцяв, вивісив на огорожі майбутнього спорудження об'єктів всі ілюстрації. Їх невідомі псують та зривають. Тож зараз планують у збільшеному вигляді ці зображення розмістити на найближчому бігборді. Забудовуватись буде і територія пустиря з іншого боку від церкви, розповідають посадовці. Пуста теж стоїть, вища територія, те, що брати від АТБ, ну, в сторону Кармелюка. Від церкви. Від церкви, вище церкви. Зараз теж розробляються детальні плани території. Теж планується забудова там об'єктів. Ті об'єкти будуть проходити громадські слухання, обговорення і так далі. Тому там теж треба, скажімо, активно приймати участь мешканцям. Це не капітальна забудова. Там буде далі капітально. Там буде йти воно по загальному порядку. Паралельно з головами ОСББ ще раз торкнулися теми відведення прибудинкових територій. Управління ЖКГ наразі розробляє порядок оформлення земельних ділянок. Порядок оформлення земельних ділянок. Що треба для ОСББ? Які кроки зробити? Звернутися там через СНАП з проханням там розробки документації землеустрою. Є вичерпний перелік документів, там треба показати, ну, балансоутримувачі, все. Міськрада, ми приймаємо рішення, будь ласка, розробляйте. Є нормативи, під які отряди будинки. Люди бояться, що ми захватимо там, що підприємець захватить прибудинкові території. Він ніяк не залазить на прибудинкові. Там куча землі, аби їх тільки брали. Наоборот, я ще раз повторюсь, беріть ці землі, ми будемо стимулювати і допомагати навпаки. Коли ви візьмете землю, у нас буде стимул теж допомагати, і гроші будуть якісь. Щоб взаємно спільно утримувати ці території, десь щось робити, благоустрій і так далі. А відносно прибудинкових територій, поможіть нам. Ми скільки говорили вже за це, що розбийте нам її цю прибудинкову приблизно, покажіть, яка хоч вона, дайте нам план, що нам брати і скільки, як. То ви ж нам цього нічого не даєте. Я не сказав, поняти, є нормативи, які розраховуються нам по кількості площі будинку, там, квартири, таке інше. Але я думаю, що можна більше, так же, Михайло? Якщо це дозволяє територія, звичайно. Якщо дозволяє територія, тому що якщо взяти по нормативам, от мікрорайон розподілити, да, то ну, залишаться якісь кусочки всередині, які ну, нічий. Да. Їх можна, може місто залишити за собою право, тоді міська рада розпоряджається, що там розміщувати і що робити. Якщо буде ініціатива ОСББ, їх розподілити, знаєте, ну, максимально всю територію, буде ОСББ розпоряджатися. Зараз ж маса питань є, от, ті ж самі. Я ну, минулий раз ходив, от, біля четвертого будинку, там гаражі, люди скаржаться, люди клепають, там масло тече, машини ремонтують, діти бігають. От, ну це зараз міська територія. Буде територія СББ, це всім міром можна впливати. Хочете ставте там гаражі, хочете ставте там, не знаю, капітальні тимчасові споруди, що завгодно. Юрій Студенс наголошує, у всіх мешканців повинно бути розуміння, що утримання територіальної громади, її благоустрій та розбудова – це спільна справа. А зараз місто, ну, у нас позиція міського голови яка? Ну, от у нас земель маса вільних. Ви ж розумієте, що до 2015 року бюджети – це були дотаційні. Йшли дотації з центрального бюджету на місцевий бюджет. Зараз місцевий бюджет – це що? Це все, що ми принесемо самі. Податок на землю, ПДФО, єдиний податок, там акцизні податки і збори і так далі. От все. Тобто все фактично оплата від мешканців, від підприємців міста. Все інше більш нічого немає. Тому наша задача ефективно максимально використовувати землю. От стоїть земля пуста. От там реально зараз по розрахунку за цю територію десь підприємець буде сплачувати біля 50 тисяч гривень в місяць. Реально за цю землю. 50 тисяч капать буде кожен місяць в управління ЖКХ. А управління ЖКХ, маючи ці гроші, вже може частину направляти на те ж саме, на благоустрій ваших територій, так же ж? Десь світло зробити, десь якусь дорожку зробити там в мікрорайоні і таке інше. Тому земля повинна заробляти гроші. І позиція міської ради, міського голови така, що треба сприяти бізнесу. Хоче бізнес брати, їм треба давати цю землю. Там, де є глобальні заперечення, там, де ну, дійсно це зашкодить громаді, там, здоров'ю людей, там, їхньому життю там, і так далі, то ну, це так. Да. А так, якщо
пуста територія. Тож розпочата забудова в мікрорайоні Богдана Хмельницького продовжиться. Підприємець обіцяє разом з міською владою виконати всі озвучені зобов'язання. Єдине попереджають, те, що на картинках почне вимальовуватись реально не раніше, ніж за 2-3 місяці.